порушення санітарних умов та недотримання температурного режиму. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець перевірив прикарпатські прихистки для переселенців. Посадовець зазначає, тільки 6 з понад 2 десятків у належному стані. Ми перевірили декілька місць проживання наших внутрішньопереміщених осіб, які не відповідають елементарним санітарним умовам. Температура всередині 10 градусів, пліснява, тече криша. Є багато випадків, коли немає окремих приміщень для жінок, дітей і чоловіків, тобто всі в загальних таких проживають. Ряд порушень виявили й у місцях несвободи. Ми, наприклад, знайшли велику партію фарша, який просрочений, яким годують наших громадян України. По цьому факту, знову ж таки, наше повноваження. Ми фіксуємо, складається акт, терміново повідомляюсь я як уповноважений, викликаються представники Національної поліції, юридично фіксується факт, і я ставлю для себе контроль, скажімо так. Я дивлюсь, як відбувається розслідування. І для мене принципово, щоб, знаєте, цей факт не залишився просто фактом, а кожен повинен понести відповідальність за свою діяльність. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук запевняє, усі проблемні питання будуть вирішені. Я щойно поспілкувалася з паном Дмитром. Дуже приємно, він запевнив, що також на своєму рівні, працюючи з благодійними організаціями, благодійними фондами, допоможе нам зробити ремонти і ті умови для людей, які мають бути в усіх стандартах, у тих закладах, які сьогодні потребують у нас відповідних реконструкцій. Це, наприклад, Делятинський психоневрологічний інтернат. Ми минулого року працювали, зробили відповідні ПКД-документи і в 2023 році плануємо там робити і пандуси для доступності людей, і ремонтні роботи, а на це потрібно коштів. І оскільки у нас багато таких закладів вже зроблено, багато ініціатив втілено в життя, нам сьогодні також потрібна допомога і на державному рівні. Окрім того, посадовець підняв питання доступності громадян до спілкування з місцевою владою. На погляд уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, на Прикарпатті надто багато обмежень, і цю ситуацію треба змінювати якомога швидше. Я здивуванням для себе побачив в приміщенні, де знаходиться обласне керівництво, купу мішків. Знаєте, таке враження, що ми знаходимося за 50 кілометрів до лінії фронту. Але моє здивування було ще більше, коли я в фойє побачив, що, по-перше, ти повинен отримати окремий дозвіл, до тебе не виходять керівники, а в кращому випадку виходять головні спеціалісти, при тому, що не дають, за нашу інформацію, жодних пояснень, збирають інформацію і повертаються. На мій погляд, це є пряме і грубе порушення громадян України на звернення до всіх чиновників. Очільниця Прикарпаття пояснює, правила, які нині діють в адміністрації, задля безпеки працівників та відвідувачів. Дуже часто ракетних обстрілів саме мали будинки адмінбудівлі, і тому десь ті всякі безпекові питання, це більше не питання обласної військової адміністрації, це всіх органів, які рекомендують, як під час війни повинен працювати адмінбудинок. Під час візиту уповноважений з прав людини познайомив місцевих чиновників зі своєю представницею на Прикарпатті Євгенією Мнишенко. Вона каже, роботи в області чимало, і усі проблеми будуть вирішувати комплексно. Немає часу розставляти пріоритети в цьому контексті. Права людини, їх дотримання, їх захист – це номер один. А все решта, що з цього випливає, це вже в процесі роботи буде налагоджуватися. Відтак, зазначає представниця уповноваженого, наразі працюватимуть з проблемою належної якості опрацювання звернень громадян. А також вирішуватимуть питання шелтерів та місць несвободи. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».